На честь загиблого героя Вадима Сотникова. У Дніпрі пройшов відкритий обласний турнір з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь 250 спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Запоріжжя та Києва. За поєдинками спостерігав наш Даниїл Ніколаєнко. Турнір присвятили пам'яті Вадима Сотникова, тренера, чемпіона світу і Європи та абсолютного чемпіона України з рукопашного бою. Коли почалася повномасштабна війна, спортсмен записався добровольцем до ЗСУ. Вадим загинув у травні минулого року в боях на Луганщині. Цей турнір присвячений пам'яті нашого ученика, друга, спортсмена, тренера, майстра спорту міжнародного класу Сотникова Вадима. Уроженець Кривого Рогу, але деякий час, там, 7 останні роки, він працював уже тренером в Дніпрі. Для багатьох Вадим Сотников був не тільки гарним спортсменом та тренером, але й добрим другом і товаришем по службі. Він був дуже енергійною людиною. Його посмішка взагалі ніколи не сходила з обличчя. Я не пам'ятаю, скільки б ситуацій не було, які б жорстокі вони не були, завжди все було з посмішкою, і він каже, а як інакше, так буде краще. Я хочу, щоб усі пам'ятали, що цей турнір, як і в честь цього, це завдяки людині, яка поклала своє життя для того, щоб усі могли тут знаходитися і змогли займатися боротьбою. На турнір заявилося 600 учасників, але через певні обставини змогли приїхати лише 250. Це хлопці та дівчата від 8 років та старше. Ігор займається рукопашним боєм 6 років. Він поліцейський, але навіть при такій небезпечній роботі все одно знаходить час для спорту. Сьогоднішній бій видався доволі складним. Свого суперника деруся з ним вже втричі. До того вдрався з ним на фіналі чемпіонату України та в полуфіналі Кубку України. Тож б'ємося вже на перший раз. Кожен знає кожного, знає, що робить, які у нього напрацювання. У боях брали участь спортсмени, які вже мають чимало звань та титулів. Данило займається рукопашним боєм вже понад 15 років. І, як запевняє спортсмен, жага до спорту в нього не згасає. Дуже гарна атмосфера сама, дуже гарне покриття, тобто зал дуже такий, що хочеться виступати. Нема такого, що ти вийшов як якийсь непідготовлений. В моральному плані все дуже файно, дуже якісно. На турнірі відзначилися і дівчата. Вікторії 14 років. 9 з них вона присвятила рукопашному бою. Для неї спорт – сімейна справа. У майбутньому планує стати тренером. На турнірі Віка зайняла перше місце. Я дуже рада, що перемогла. Я дуже цього хотіла. Я займалася кожного дня, 2 тижні підряд. Декілька годин. Наразі спортсмени готуються до чемпіонату України. Він пройде через тиждень у Києві. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».